Від політичних підсумків до научних відкриттів. Ізраїльські медики зробили революцію у лікуванні гепатиту С. Це важке захворювання, щорічно забирає життя сотень тисяч людей, і раніше його вважали майже невиліковним. Нові препарати, розроблені вченими, тепер забезпечують повне одужання. Більше про це у сюжеті. Ласкавий убивця. Так гепатит С називали у світі за його здатність маскуватися під симптоми інших хвороб і дуже повільний плин захворювання. Вірус може тліти в організмі буквально десятиліттями, а потім призвести до важких уражень печінки і смерті пацієнта. 150 мільйонів людей у світі інфіковано вірусом гепатиту С. Понад 350 тисяч помирає від нього щороку. Точніше, помирали, адже тепер вірус навчилися лікувати. Ізраїльські вчені створили ліки, здатні зупинити лагідного вбивцю. Відтепер гепатит С перестає бути смертельним вироком. Раніше ймовірність успішного лікування з колишніми медпрепаратами була близько 50%. Ми досягли показника 90 і більше відсотків. При цьому вдалося прибрати безліч важких побічних ефектів, які ускладнювали лікування. Більш того, виявилося, що нові препарати не викликають вторинних ефектів, які раніше можна було порівнювати із побічними діями хіміотерапії. Іноді через них доводилося скасовувати лікування, що прирікало хворого на вірну смерть. Скоротилися терміни. Раніше це був щонайменше рік, а тепер 6 місяців. Говоримо про те, що не буде більше нанесен вред печені, і навіть той вред, який вже нанесен, він часто проходить регресію, тобто він часто улучшається після ізлічення гепатиту С. Це справжня революція. Тепер не потрібні дорогі крапельниці. Пацієнт просто приймає таблетки, робить сам собі уколи уже готовими шприцями і живе звичайним життям без особливих обмежень. Чи не першою у світі, хто повністю вилікувався від гепатиту, стала голівудська зірка Памела Андерсон, яка пройшла лікування у Тель-Авіві. Тепер терапія вже не експериментальна. В Ізраїлі вона входить у страховий пакет, і вже десятки тисяч людей, які отримали її, визнані здоровими, у тому числі ті, кому не допомогли попередні схеми лікування. Антон Готліб, Сергій Услендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.